5 грудня світова спільнота відзначила Міжнародний день волонтера. Пирятинських благодійників урочисто вітали вчора в адмінбудинку. В Україні існує давня традиція суспільної праці, взаємодопомоги, піклування про ближнього. Людей, які працювали у цій сфері, називали громадськими діячами, альтруїстами, доброчинцями, добровольцями. Настали нові часи і по-іншому стали їх називати – волонтерами. Волонтерський рух в Україні набув небачених результатів. І я дякую усім у цій залі за те, що ви є, що ми українці, і ми показали, як треба підтримувати своїх співвітчизників. Щоб оте добро душевне, воно у вас завжди залишалося, не дивлячись ні на які обставини. І те щастя, яке у вас є, ви передавали іншим людям. І їх життя теж, можливо, трішечки ставало краще. І свято в вас. Бажаю всього самого найкращого. Щастя, здоров'я і успіхів. Так тримати. На Пирятинщині найбільшого розмаху волонтерський рух набув з початком бойових дій на сході України, коли біда і спільна мета – допомогти захисникам – об'єднала громаду, і волонтером став чи не кожен пирятинець. Саме волонтери – це ті люди, які доносять суспільству про те, що біда не є чужою, що біда однієї людини, вона є бідою для всіх нас. Адже від нашої допомоги залежить життя чи, можливо, певний якийсь стан душевний людини, яка цього саме потребує. Пирятинський волонтерський рух, він набув великого такого масштабу. І це, мабуть, не даром, тому що волонтерський рух у нас вже, може, не в такій мірі, зрозуміло, тому що не такі виклики були в нашому суспільстві. Він давно вже впроваджений Радою ветеранів, ветеранською організацією. Ви бачите, скільки нагороджених є з волонтерського центру «Пенсіонер». Це всі ці, мабуть, учителі, які наше суспільство і вас, волонтери, які вже діяли в сучасних умовах, набагато складніших умовах, вони дали той поштовх і ви підхопили. Спасибі вам велике за те, що ви робите. Валентина Димова – волонтер із багаторічним стажем, керівник волонтерського центру «Пенсіонер». Відзначила, що приємно бачити учнівську молодь серед доброчинців. Це значить, що майбутньому поколінню притаманні співчуття та небайдужість до чужої біди. Найактивніші громадські діячі отримали грамоти районної ради, районної державної адміністрації, міської ради та подяки ветеранської організації. Це люди, які усіляко допомагали захисникам, переселенцям, дітям, сиротам, пенсіонерам та іншим соціально незахищеним верствам населення. Серед кращих – Наталія Заїка, Валентина Крагель, Олександр Чепур, Віталій Келеберда, Анастасія Москаль, Альона Гуленко, Ірина Уляницька, волонтерські загони Березаворуцької, Новомартиновицької, міських шкіл номер 6, номер 4, номер 1 та ліцею, Ніна Оверченко, Валентина Димова, Василь Миленко та багато інших. Це для мене дуже важливий документ. Ми працювали, і не одна, це була дуже велика команда. І я хочу дуже сильно її скріпити підписами всіх моїх друзів, які перенесли за цей рік дуже багато. Я не можу вам так все зараз сказати в 5 хвилин, але я вам так скажу, що багато в цьому залі немає тих людей, які стали вершиною цього айсберга, які прийняли на себе дуже велику душевну і сердечну біль, перепустили через себе. Не всім це вдалося. Я дуже дякую вам, друзі, що ми залишилися командою. Музичні подарунки для волонтерів Пирятинщини лунали від вихованців школи естетичного виховання.